Раді вітати вас, ваша величність. Вітаю вас. От саме акцентую на цьому нашому музичному інструменті. Вони ж бідолашки намагалися тільки довести, що роман – це тільки фно. Ну, можливо, скрипка, можливо, гітара. Про 62 струни вони, бідолашки, навіть і не думають, бо в них три. Прим-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Ну, тому у них романців немає. Якби вони не казали, це наше. Ага.